Роботи на старому картоні, дереві чи емалі. У Дніпрі проходить художня виставка про війну під назвою «Як у кіно». Усі витвори створені 15 українськими художниками. А головне те, що намальовані вони саме після 24 лютого. Яким побачили життя після митці і як сприймають їхні роботи відвідувачі, наші журналісти про все дізналися. Розтрощені будинки, загублені душі та недолугі російські окупанти. Чого тільки немає на цій виставці, каже Ганна. За таким ділиться сумувала. Та коли вже побачила роботи, то очі розбіглися. Всі роботи дуже потужні, дуже глибокі. І навіть це той випадок, коли митцям не треба було вигадувати або ховати якісь такі сенси, щоб вже глядач сам додумував і свої думки якось для себе пояснював. А от переселенка з Краматорська Вікторія вже вподобала собі одну з робіт. На її думку, з глибоким сенсом. Це про ось цей колодязь без дна. Це, мабуть, такий стан кожного українця зараз. Ми тільки він нас про надію. Ми щось очікуємо, ми хочемо, ми сподіваємось, і ми не знаємо туди дно. Ми не знаємо, де шукати точку опори. Такі рефлексії, каже відвідувач виставки Роман, допомагають не лише пережити війну навколо, але й усередині себе. Я ходив десь 15-20 хвилин, і от мурашки просто не сходили з моєї шкіри. Тобто, дійсно, це дуже потужний досвід, ніби я знов прожив от всю ту біль, котра там, який відчував певні моменти, найбільш такі сильні, скажімо так, там березневі, квітневі події і так далі, от просто тут і зараз. Та от психологи кажуть, декого побачене може травмувати, тому ходити сюди меншеньким не радили б. Та я б там з дітьми, які пережили певні події, да? Тобто я б така, що я б дітей, які пережили втрату і бачили, скажімо, такі події, то я б сюди, стримано так би відносила то, щоб сюди їх приводити. Тут загалом зібрали роботи 15 художників з усієї країни. Деякі навіть з українських сіл, інші – з-за кордону. Доставили картини посилками. Все, аби показати те, як зараз живуть українці. Наче в кіно. Те, що з нами відбувається, досі не здається нам реальністю. Це щось те, що ми могли уявити тільки в кіно. Мені було цікаво показати те, як художники з різними живописними засобами відображають таку тему болючу, як війна. А побачити всі роботи в арт-світі можна до 24 вересня. Вхід безкоштовний. Аліна Шевченко, Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».